полотна, стіни, одяг – усе це для нього простір для творчості. Художник спробував себе у різних жанрах, але пошук себе творця кращого у Дениса Мельника триває. Я поки сам не знаю, хто я. Ну, на даний момент художник. Просто в різних якихось направленнях, але художник. Я думаю, що я народився художником. Скоріше, мене народив художник. Або від художника я був народжений. Батько Дениса був професійним художником і вчасно помітив у сина хист до образотворчого мистецтва. І почав його розвивати. Найбільше мені подобається реалізм. Ну от останнім часом я почав пробувати якісь інші стилі. То я не люблю там прості роботи. Для художника краще імпровізувати. Дуже подобаються от тварини з шерстю. На даному етапі мені прям... Я дуже кайфую. Невгамовна вдача творчої особистості та постійні експерименти привели Дениса у модний ребрендінг джинсового одягу. А почалося усе з куртки для донечки. У мене якась є певний голод, такий творчий голод. І мені цікаво от пробувати себе, от знаходити якийсь новий напрямок і в цьому напрямку ставати кращим. Я колись почав з куртки для своєї доньки. Їй дуже сподобалось, ну от воно одне за другим потягнуло, і я почав розмальовувати куртки. Крім усього іншого, чоловік успішно реалізовує себе у стінописі. Розписує стіни в кафе, магазинах, ресторанах, барбершопах. Каже, що зараз інтерес до такої роботи стрімко зростає. Наразі художника запросили попрацювати у Польщі. Що це для мене? Чи це творчість? Чи гроші? Знаєте, коли я починаю думати про гроші, а такі були моменти, в мене пропадає вся робота. Гроші вже давно перестали бути головною якоюсь там чи цілею. І от в такому форматі в мене це все працює. Тільки так. Він пише не тільки картини, але й розписує татуюванням власне тіло. Каже, що можливо це відбувається тому, що художник по-іншому бачить цей світ. Що це таке? Ну, сказати важко, чому воно на мені. Я думаю, що це якась психологічна тема, скоріше за все. Можливо, я хочу цим звертати на себе увагу. Можливо, я хочу там виділятися якось. Можливо, це якась травма моя. Я не знаю, чесно, що це таке. Мені це подобається просто. Особлива зовнішність чоловіка привернула увагу фахівців з реклами. І Дениса почали запрошувати як модель для фото та відеозйомок. Я ніколи б не задумувався взагалі про такі там моменти, там, що в мене там якась кар'єра моделі, там, чи фото, чи там, кінокар'єра. Ну так просто вийшло, хтось побачив в мені якийсь там цікавий образ. От, і почали просити, там, запрошувати. Але попри усі творчі пошуки, Денис плекає свою дитячу мрію і рухається до неї. З дитинства мріяв, і це поки що, це то, про що я ще поки мрію і куди я йду. Я хочу мультик свій і хочу створити грим для кіно.